Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня». В студії ведуча Раїса Басова. Восьмого грудня у Дніпрі екстрені служби отримали повідомлення про замінування трьох шкіл та двох торгувально-розважальних центрів. Жодне з цих повідомлень не підтвердилося, але заняття в школах скасували, дітей довелося евакуювати. Торгувально-розважальні центри також припинили свою роботу на період перевірки на наявність вибухівки. Сьогодні, 9 грудня, ситуація повторилася у школах номер 21 та 23. Наразі триває перевірка на наявність вибухових речовин. Ситуацію прокоментувала речниця ДСНС України в Дніпропетровській області Євгенія Дудка. Вчора до служби порятунку 101 п'ять разів надходили повідомлення про те, що були заміновані різні об'єкти. Це такі були, як і школи, і торгівельні центри. Загалом було залучено 22 чоловіки особового складу та 5 одиниць техніки від головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Пані Євгенія, а як взагалі впливають такі виклики на здатність реагувати на інші виклики вашої служби? Ну, на щастя, в цей момент ніде нічого не траплялося, але потрібно враховувати, що відділення, наприклад, однієї з пожежних частин міста Дніпро має чергувати за таким хибним повідомленням, тому вже рівень оперативної роботи буде знижуватися, тому що чергове відділення не ліквідує надзвичайні події, а виїжджає на хибні виклики. Скажіть, а якщо був здійснений виклик, через який час іде реагування і взагалі приблизно скільки воно триває? Ну, реагування у нас миттєве. У нас є скільки там 40 секунд за нормативами виїзду на надзвичайну подію та за викликом. Тому всі інші обставини займаються представники Національної поліції України, і поки не буде обстежений даний об'єкт, наприклад, виявлення вибухівки, то наше відділення, наша чергова частина буде знаходитися там на місці до кінця. Це був коментар речниці ДСНС України в Дніпропетровській області Євгенії Дудки. Нагадаємо, що 8 грудня на Черкащині студенти коледжу готували теракт. Як повідомляє прес-служба СБУ, викрито зловмисників, які погрожували здійснити масовий розстріл одногрупників. За даними слідства, встановлено, що двоє студентів місцевого коледжу через інтернет поширювали інформацію про планування масового розстрілу одногрупників. Під час обшуку за місцем проживання правоохоронці виявили два пістолети, комп'ютерну техніку та засоби зв'язку з доказами протиправної діяльності. Як діяти у разі терористичного акту, перестрілки чи замінування, розповів Суспільному завідувач кафедри гуманітарних дисциплін та психології поліцейської діяльності Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Кирило Недря. Перше, треба розуміти, що мета таких повідомлень може бути абсолютно різна, да, і цілі абсолютно різні. Бо принаймні те, що відбулося на Черкащині, якщо люди відкрито показували і демонстративно, да, пред'являли там і звертали увагу суспільства, скажімо так, да, до своїх намірів, ну, це демонстрація, да, це демонстративний показ, який зачасту, да, він вмотивований є самим ставленням до них. Да. Якщо ми кажемо про замінування шкіл, ну, як правило, теж дуже часто винуватцями таких повідомлень є самі діти. Самі діти, да, які, власне, і повідомляють. Чому? Багато, дуже багато можливих причин. Да, коли, наприклад, там діти не хочуть навчатися, да, що теж особливо в наш час, коли там дистанційка, карантин, да, і тому подібне. Тому, безумовно, перехід з одного стану в інший, да, там з дистанційної освіти на очну. Ну, я, наприклад, це спостерігаю там по студентах, да, по курсантах. До кожного такого повідомлення, да, треба ставитися дуже з великою увагою, да, і відповідно там органи, правоохоронні органи, вони до цього так і відносяться, да, оскільки існують
цілі алгоритми дій в таких ситуаціях, як це відбувається, да, коли обов'язково організується там низка заходів. Перші заходи там вони спрямовані на пошук, да, відкіля був дзвінок, і чи взагалі реальний він, чи не реальний. Але при цьому це не відміняє того, що одразу у нас з'являється найвищий рівень загрози, да, починається евакуація школи, починають працювати відповідні служби. Окрім того, обов'язково слід повідомити безумовно керівництво, да, оскільки, як правило, ну не зводиться все виключно до одного вчителя, да, чи до одного певного класу, да, оскільки, як правило, це торкається всієї школи. Треба знайти буде, да, там пекельний пристрій, невідомо де він, якщо це, в принципі, загроза через вибух. Да. Окрім того, да, що ще треба робити? Обов'язково, окрім повідомлення керівництву школи, да, ну, теж там саме керівництво, зачасту воно буде повідомляти вже відповідні правоохоронні органи. Да, оскільки, якщо ми кажемо про теракт, да, то теракт – це не проблема лише поліції. Да, в першу чергу це підслідність СБУ, Служби безпеки України. Тому це цілий комплекс заходів. Однозначно треба займатися самими дітьми, да, оскільки якщо ця інформація доходить до самих дітей, тим паче, коли вона доходить до батьків, дуже часто починається якраз паніка, да, і починають штурмувати батьки і тому подібне. В кожній школі є відповідно плани евакуації, які є затверджені, да, які є встановлені. Якщо є таке повідомлення, то цілком нормально, цілком логічно, да, коли організовується евакуація школи, навіть якщо там ще до приїзду, да, правоохоронців це відбувається, якщо, ну, якщо відповідно це організовано. Да. От. І в подальшому, ну, все доволі просто. Чекаємо правоохоронців, да, які вже відпрацьовують цю ситуацію. Якщо мова йде про теракт, то який більш відомий таке під такою назвою, як Колумбайн, да, це от те погроза, чим була якраз от на Черкащині. Да. В Штатах взагалі це типова ситуація, це розстріли, да, в школах, та, там певні насильницькі дії. У нас не так давно це було на Полтавщині, да, коли з арбалетом погрожували вчительці в школі. Да. Загальну назву це все носить Колумбайн. Да. Колумбайн – це за назвою американської школи, в якій в 99-му році, ну, якраз трапилося масове вбивство. Да. 17 чоловік, там 17 дітей загинуло. Є таке просте правило, яке, ну, відносно просте, да, в Штатах воно знову ж таки було знайдено, да, вигадано, розроблено і впроваджено, називається run, hide, fight. В перекладі це тікай. Якщо ти не можеш тікати, да, то ти маєш ховатися, і лише вже потім, якщо ти не можеш заховатися, або тебе знайдено, або ще щось, ти маєш чинати опір. Да? Тобто от алгоритм діє саме такий. Да? У нас існує така проблема, да, і, як правило, саме ця проблема і лежить дуже часто в основі цих феноменів, да, цих трагедій. Це булінг. Це булінг. І дуже часто якраз таким чином, да, люди привертають увагу до свого цькування, да, до насильницьких дій по відношенню до них. Або до відсутності уваги до них, да, як до тих, хто навчається відповідно. Да. Тобто це демонстрація. Це не там жорсткий планований якийсь, да, там акт, але він стає таким в подальшому. Да. Це по факту стає помстою для суспільства, да, і помстою по відношенню до тих, хто був жорстоким. Це має бути обов'язковий контроль з боку самих вчителів, да, над своїми, ну, власне, дітьми, да, над своїм класом, оскільки, ну, воно видно, да, по дітях видно, коли їх щось турбує, да, особливо, якщо в цьому класі є певні проблеми з взаємовідносинами. От, окрім того, да, ну, необхідна підготовка, необхідно розуміння, що в той світ, в якому ми зараз живемо, да, то не є світ добра, да, то в тому числі є світ жорстокості. В цьому світі жорстокість в тому числі культивується в масовій культурі. Да? Якщо ми подивимося там ігри, фільми, це все, ну і, власне, взагалі політичну ситуацію. Ну, шановні, ми живемо в умовах війни. Оскільки те, що там не було там нормальним 10-15 років тому, да, коли ми дітей вчили, тому що треба слідкувати за своїми речима. Да? Ми ж всі це пам'ятаємо, бо їх можуть вкрасти. Да? Там, під час, не залишай речі під час там фізичної культури, занять з фізо, да, чи ще щось. Дивись уважно. На теперішній момент ми маємо вже в тому числі проблеми іншого порядку. І про це теж не варто мовчати. На це варто звертати увагу, да? Бо то є безпека. Це був завідувач кафедри гуманітарних дисциплін та психології поліцейської діяльності Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Кирило Недря. Ви слухаєте програму «Тема дня» на українському радіо «Дніпро». Про те, як не піддатися паніці у критичних ситуаціях та які мотиви штовхають людей на вчинення погроз про замінування, розповідає психологиня Анна Збаранська.
Ну, взагалі, цей стан паніки, він достатньо природній для нас. Це така реакція нашої психіки, тих її відділів, які нам дісталися ще від тварин. Але ми можемо це контролювати, по-перше, через те, щоб бути готовими до подібних ситуацій. Тобто, не дарма ми проводимо усі ці тренування з евакуації, щоб людина розуміла, куди їй йти, що їй робити і так далі. Чим більше визначеності і розуміння у людини буде, тим краще. Тому можна навіть звертати увагу, коли ви заходите кудись, де знаходяться виходи, де знаходяться сходи, щоб у випадку чогось ви вже були готові і вам було менш тривожно. Це перше. По-друге, важливо не фантазувати про те, що зараз може статися або як це може статися і так далі, а залишатися на такому базовому рівні того, що мені зараз потрібно робити і що відбувається просто зараз. Наприклад, я чую сигнал тривожної сирени. Мені потрібно встати і піти до сходів. Я чую інструкції від тих, хто проводить евакуацію, і я їм підкорююся. Тобто такий простий, максимально на рівні конкретних дій, план, що я можу робити. Це повертає у реальність і дозволяє менше панікувати. Дуже класно ще для цього працює включення тіла, контроль дихання, щоб не починати дихати дуже поверхнево, дуже часто, як це відбувається у стані паніки, і контроль того взагалі, як я зараз відчуваю тіло, що відбувається з моїми руками, з моїми ногами, як я йду, як я наступаю, куди я наступаю і так далі. Це теж дозволяє знизити градус паніки. І останній такий момент – це про те, щоб уникати інших людей, які панікують. Тому що стан паніки, він дуже піддається тому, що називається емоційним зараженням. Коли ми бачимо, як панікують інші люди, ми мимоволі починаємо панікувати самі. Тому якщо хтось в таку паніку вже починає занурюватися, краще трошечки відсторонитися від цієї людини і не бути у зоні її ось такого емоційного зараження, тоді буде набагато легше. Ну, а після такої ситуації було б круто, якщо б людина проговорила, що з нею відбулося, які в неї були відчуття, і про що вона переживала, так просто поділилася з кимось, отримала підтримку. Так, це було дуже страшно, круто, що нічого поганого не сталося. Пані Анно, що наштовхує людей на такі хибні повідомлення, як замінування школи або торгових центрів? Якщо чесно, перше, що спадає тут на думку, це психічні порушення. І, на жаль, дуже часто люди, які лишають такі повідомлення, мають проблеми з психікою або проблеми з залежністю від певних речовин. І саме це є причиною, чому вони залишають такі повідомлення. Якщо ми говоримо про психічно здорових людей, то дуже часто це робиться для привернення до себе уваги. Тут підлітки можуть використовувати це як засіб привернення до себе уваги. Тобто, якщо мене не помічають, якщо я переживаю якісь проблеми і ніхто на них не реагує, я можу таким чином намагатися скомпенсувати і привернути до себе більше уваги. І це такий, насправді, дієвий спосіб, не зовсім здоровий, але дієвий. Другий момент – це контроль. Знову ж таки, якщо людина не відчуває контролю в своєму житті, вона може таким чином повернути собі контроль. Дивіться, я зателефонував, і я зараз безпосередньо впливаю на життя величезної кількості людей. Всі злякалися, всі думають про мене, шукають мене. Це насправді дає дуже сильне відчуття повернення контролю, таку ілюзію контролю за іншими людьми. І ще може бути варіант з помстою, коли певна установа або певна людина, з якою асоціюється ця установа, викликає дуже багато злості і з цим нічого не можна зробити, людина може і з помсти також зателефонувати. Такий варіант помсти усьому світу, якщо мені погано, нехай буде поганий і іншим. Це був коментар психологині Анни Збаранської. Нагадуємо, що завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності – це кримінальний злочин. Проте, яка відповідальність передбачена законодавством за вчинення подібних правопорушень, розповідає адвокат Станіслав Ліфлянчик. Пане Станіславе, яке покарання передбачається законом за хибне повідомлення про замінування? Таке повідомлення відноситься до доволі тяжких, в принципі, злочинів, і передбачено Кримінальним кодексом України. Відповідальність за таке правопорушення передбачається у вигляді позбавлення волі
від 2 до 6 років. А якщо це потягло за собою якісь тяжкі наслідки, то від 4 до 8 років. Тобто покарання доволі серйозне, ніяких штрафів там чи затримані, ну просто позбавлення волі. Отже, коли люди думають, що це просто пустощі якісь, вони повинні думати про те, що вони можуть потрапити до в'язниці. Наскільки складно довести або спростувати таку характеру поступок у судовому порядку? Це доводиться не в судовому порядку, це доводиться ще на стадії досудового розслідування, тобто слідством безпосередньо, поліцією, якщо завгодно. І вони повинні збирати відповідні дані стосовно того, яким чином, звідки відбулося, телефонний дзвінок відбувався або повідомлення приходило, знаходиться це місце, встановлювати особу і тому подібне. Не можу сказати, що їх неможливо розслідувати. Навпаки, на сьогоднішній день завдяки сучасним системам можливо встановити і місце дзвінка, і гаджет, з якого він робився, і тому подібне. Отже, таких осіб, в принципі, встановлюють і нерідко. Це був коментар адвоката Станіслава Ліфлянчика. Бережіть себе і своїх рідних. Я нагадую, це була програма «Тема дня». Над програмою працювали ведуча Раїса Басова, журналісти Ілона Шевченко та Анастасія Мандрика, режисер Олександр Сухач, інженер Микола Ніколішин. На все добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».